Пепер, агент з нерухомості, грумер, барбер. А ще акуант-менеджер. Саме цю нову професію обрав та освоює переселенець із Вугледара Дмитро Архипенко. Ось я відкрою акуант-менеджер. Тисну розпочати, і ось перша серія. Тут ти акуант-менеджер, де він працює. Все доступно, інформація доступна. Я ще уважно слухати і запам'ятовувати. До Львова Дмитро разом із братом та матір'ю з-під російських обстрілів втекли на початку Великої війни. За освітою хлопець – економіст, та ходити щодня на роботу не може. Ось і шукає дистанційно. Мама наразі, в неї нещодавно, як нещодавно, півроку тому трапився інсульт, внаслідок чого вона лежача. Їй дали першу групу інвалідності, за нею потрібен догляд. За братом теж потрібен догляд, тому потрібно працювати із дому або з кімнати, щоб і доглядати, і працювати, і отримати кошти. На платформі усе зрозуміло і просто, каже Дмитро, головне бажання вчитися. Хлопець попередньо підрахував, щоб освоїти нову професію, йому треба місяць. Буду пробувати шукати роботу за цією спеціальністю в інтернеті, дивитися, бо в центрі зайнятості. Можливо, хтось буде шукати спочатку без досвіду, то це стажер. Нового досвіду роботи планує набути Зоя. Із Одеси до Львова вона приїхала лише 2 тижні тому. Раніше працювала масажистом. Тепер планує за допомогою платформи опанувати швейну справу. Жінка каже, це їй ближче до душі і роботу за новим фахом знайти легше. Я як трошки люблю шити руками, що там діткам, лялечкам набирала там юбочки таке. І так вчитися я боюся трошки. А щоб пройти курси, це дуже добре. Я би не відмовилася піти кравчиною працювати. Може би я щось своє би додумувала. Одна із переваг платформи – навчання у відеоформаті. Багато читати – це не для мене. І щоб там не було, щоб слухати, я, може би, і не дивилася. Так що я хочу пройти спочатку кравчин. Допомога кравця часто потрібна навіть у прихистку для переселенців. Зараз тут близько 500 людей із Донбасу та інших прифронтових регіонів. До нас так само звертаються люди ВПО, які не проживають у нас в шелтері. І дуже важко відмовляти людям, навіть коли ти не маєш, ти намагаєшся щось десь знайти, поділитися. І я думаю, що ця допомога насправді буде дуже корисна. Ми так само деколи відправляємо на фронтові території гуманітарну допомогу, і це теж буде актуально. Платформа «Освіта в дії» пропонує найпопулярніші професії, що можуть стати в нагоді переселенцям, розказують в обласній адміністрації. До послуг користувачів понад 30 курсів, які дозволяють опанувати актуальний фах для воєнного часу та відбудови. Платформи, котрі підказували, де найбільший попит на фахівців і де цей попит найменше закривається пропозицією. Тобто ці серіали спрямовують людей в правильне русло, там де вони зможуть потім знайти роботу. Більш того, після закінчення серіалу їм навіть пропонується подаватись на вакансії на цих сайтах. Усього в регіоні від початку Великої війни офіційно зареєстровано більше 200 тисяч біженців. І з них офіційно працевлаштувалися за допомогою обласного центру зайнятості понад 1500 людей. Зі Львова Христина Гашанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.